Лікари, відгукніться. На Кіровоградщині під загрозою закриття стаціонарне відділення. Це означає, що громада Смоліного, де проживає 16 тисяч людей, залишиться без меддопомоги. Усе через брак лікарів. Замість двох анестезіологів, як того вимагає регламент, там працює лише один. Отже, Нацслужба здоров'я в такому разі має закрити лікарню. У розпачі і пацієнти, і персонал закладу, і місцева влада. Олена Бринза про все докладніше. Це стаціонарне відділення Смолінської лікарні, єдине в селищі. Воно розраховане на 30 ліжкомісць і нині переповнене. У більшості хворих двостороння пневмонія. Та всі ці пацієнти можуть опинитися на вулиці. Відділення під загрозою закриття. Куди їхати? Кіровоград і війська. Все. А там в ряд в коридорах лежать. Як договоришся? Автобуси не ходять же. А з ким? Ну, з щасниками. А скільки беруть зазвичай взагалі? Який тариф? Ну, тариф десь до Кіровограда, туди-назад, гривень 300. То й можуть і не повезти, скажуть больної. Про закриття стаціонару керівництво медзакладу вже попередила Національна служба здоров'я. А все тому, що за вимогами у відділенні має працювати два лікаря-анестезіолога. Наразі ж тут лише один спеціаліст. Другого шукають більше як півроку. Місцева влада готова створити фахівцю сприятливі умови, аби тільки той працював. І роботу, і 100 тисяч гривень підйомних, і квартиру. Ми стоїмо перед загрозою залишення 16-тисячної громади без медичного обслуговування. На мою думку, така ситуація, вона, по-перше, не лише у нас, от, і вона надалі, наскільки я зрозумів із слів начальника департаменту, вона буде загострюватися. Якщо під державне замовлення людина, випускник, безкоштовно навчається, на виході отримує вільний диплом. Я розумію, контрактник, який платить за свій. Але якщо це під державне замовлення, значить державі потрібний даний фахівець, а на виході вільний диплом, і держава веде себе так, вроді ізбиток лікарів. Якщо стаціонар у Смоліному закриють, під скорочення потраплять майже 30 медпрацівників. В нашому селищі, де других лікувальних закладів немає, де залишатися людям, вони без роботи. І ще одне турбує, ми ж усі жителі тут. То, що ми без роботи, а звертатися. Нам так також немає до кого звертатися, куди їхати. На пошуки лікаря в селищі є 2 місяці. Якщо фахівець усе ж таки не знайдеться, з березня відділення ліквідують. Ми звертаємося до всім, од імені всі. Допоможіть, не закривайте, не знищуйте людей, дітей і внуків своїх. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.